Кожний ранок, коли ви відкриваєте очі, представте собі тут і красні місця вашої отчизни, по котрих ви не раз і не два бігали босими ногами, аби набратися емоцій жити, йти і далекі світи. Думав собі, що вони не раз і не два снилися вам у тих далеких світах. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаємо вам мати сохтаж споминати, аки є можливість звертатися до своєї маленької отчизни, бо вірю, що іменно там ви зможете відновити свої сили, аби йти далі у світ здоровими і щасливими. Нагадуємо вам, що спонсором нашої програми є благодійний фонд «Русинська школа», голова правління Валерій Падяк. У слідуючому листку нашої програми я предлагаю вам послухати інтересні легенди, котрим учула у своєму рідному селі Голубинне, що на Свалявщині. Голубинне, серцю миле, ти краса моя, рідні гори і долини не забуду я. Не раз їм повторювалася цю співанку, коли м була далеко від родної земли. Вона мене наповнювала спраглу душу такими красними учуттями, гиби напилимся студеної води з гісимчиної кірниці. Істинно дума жоно приказує зумно чинушний дикий кмин, який рендешно розрісся при путі коло моста. Повімте же, колись давно до тої кірниці ходили люди мити очі, аби їмся зір вернув. Ти маєш правду, бо я ще помню в дійстві, про й семе розказувала бабка. Многі люди у давні часи мали надію лим на Бога і природу, котру создав Всевишній. Може, тому й були здоровіші. То правда, бо повірі вам дається, колись люди знали, яку травичку, від якої хвороти заварити, а пакся зазнали, возомнили себе богами і їмся удняв розум. Поднимався я у верху вишній конець, а там мене зустрічав от рясно зацвілі лютики, ромашки, шовшка та щавель. Боже, яка то і краса, аж ме дух спират. Шиковно на дарабах кивавуться сусіди, аби встигнути дашту починити, заки не є дощу. Я позирав на розквітлі трави, чічки, і гиби очищався у дваржської суєти і набирався цілющої енергії. «Ей, жоно!» – чув голос бумбака, котрий примостився на розквітлій в ромашці. «А це знаєш, чом тося називать село Голубинне?» Та правда же знав. Колись давно на вершку жив піп із сім'ю. Якось син панотця повадився звідцьом і спустився у долину ріки і став там жити. Люди виділи, що в долині тепліше і легше жити, бо більше є води, та й переселилися до сина. А там у верболозах на березі ріки Пині водилося много голубів. Та от них і пішла назва Голубинне. «Послухай ли мене, жоно», – каже мені білий павук, – «є ще одна легенда і биль, у котруся розказує, що на Верецькому перевалі варта сокотила кордони Австро-Мадярської держави. Коли видко було з другого боку Бескіда врагів, то дозорці огнями сповіщали ту варту, що находилася на Рушку, май вище у горі нинішнього Голубинного. А вже з цього верха посилали в Мукачівську домінію поштових голубів, котрі несли звістку про неприятелів. «Ей, що вися туй вадите?» – шепче мені вітер. Археологічні розкопки сповіщають, що то й було поселення ще в 4-3 віці до нашої ери. А документально село вперше згадують у 1420 році. А ми знаємо, шепчуть мені ромашки, що ще в кінці 9 віку тут проходили мадярські племена, які покосіли у Притисянській долині. І ми помнимо, як прятався у переслідуванні у наших лісах після поразки антигамбурзького заколоту в 1670-71 роках Ференц Ракоцій, котрий потім хитро пробрався в Польщу. Много народу топтали наші путики, каже мені потик Гремівка, що заріс старими вербами. Або мало хто знає, що в Голубинному в 1886 році родився перший губернатор Подкарпатської Русі Григорій Жаткович, котрий доклав чимало сил, щоб вивестися цю землю із економічної кризи. Повім вам, що много талантливих людей ця земля вскормила і пустила у світ, кажуть мені лютики, і вони з благодарністю припоминають своє село. Я легко в ходу вступав у горі берегом моєї вулиці, що веде в моє родное Гучало.
Зазвідаєте, чомся так називать? Тебе потук Гримівка дуже голосно дзюркоче, гучить. Завто народ і назвав всю вулицю Гучелом. Ну, а й бояся не творю, що мало поезії усі в назві. Важно, що про мене все майкрасна земля у світі. Ви не вірите, та побзирайте самі, як красно зацвіли трави, чічки ярні. Правду кажеш, жоно, що красно, бо Всевишній сотворив кожну рослинку на хосен. Видиш, кілько ромашок рясно розцвіло, а зазвідиш, який із них хосен. Я ти повім, кіть посадити ромашку піла яблунки, дерево не буде їсти яблункова плодожерка, а капусту не оберігають від гусениць, а другі чічки ромашка сокотить у тлі. Я вже не кажу, яка полезна ромашка у ліченні, коли болить гортанка, у дварі її встановлює поврежденне волосся, а лице кіть ним помити стає гладким і бархатним. А це знаєш ти, жоно, гойкають мені щавель, що ромашку колись називали пуповку. Але у кінці 18 віку агроном Болотов вперше назвав її ромашку. І не кожна з неї полезна, але мдакотра, бо їх більше 100 видів. Не вадьтеся, дорогенькі мої, бо я люблю кожну травичку, кожну чічечку. Та позирайте, як рясно у траві розрослася незабудка. А це знаєш, чому вонася так зве, каже мені комуничка. Ні, ну та послухай, колись давно богиня Флора спустилася на землю і стала роздавати імена кожній в травиці, чітці. І гиби всім роздала, і вже хотіла йти геть. А той чує тихенький голос: «Не забудь і мене, Флора, дай мені якоїсь ім'я». Обернулася Флора і нікого не видить. Уже знов хотіла піти, а й бо чула опять голос: «Не забудь і мене, Флоро». І той богиня увиділа у траві маленьку голубу чічечку. «Добре, – повіла Флора, – будеш незабудку. В'єдно з ім'ям я наділяв у тебе чудотворну силу. Ти будеш вертати пам'ять тим людям, котрі начнуть забувати своїх ближніх і родину. З того часу ся маленька голубенька чічечка розцвітає май перша у яри, нагадуючи нам про рідну землю, на яку мися родили. Помніть і ви, телепозирачі, про своїх рідних і маленьку отцюзнину». У традиційній рубриці «Їх знає вшитський світ» хочу вас познайомити зі світом мислення знамого музиканта, педагога, заслуженого працівника культури України Михайла Коцана, що живе на Свалявщині. Недавно він отпразнував свій ювілей. Вшитка-творча група нашої програми поздоровляє вас, чистований Михайле, з красними роками жизни і сподіваюся, що нашим телепозирачам буде інтересно узнати про ваш жизненний і творчий путь. Народився, я не пам'ятаю свого першого звука, яка то була нота, коли я з'явився на світ. Пам'ятаю, що мамка казала, що я був дуже голосистий. І після того, очевидно, доля так і сталося у моєму житті, що я мав бути музикантом. Пам'ятаю себе десь із 4-річного возрасту, так будемо казати. Дуже добре пам'ятаю всі майже ті деталі, які кожна людина, очевидно, коли згадує своє дитинство. І кажеться, що дуже було прекрасне, хоча тоді була дуже велика біда, бо дійсно то була війна і після війни. Наша хата була сама крайня, десь від села метрів за 400. Це була віддільна хатка, і після неї починалася сільська толока, де випасалися кози, корови, коні, вся живність. І там дійсно мене всі знали, і чередарі, і козарі, і навіть свинопас, який мав такий ріг, і давав мені трошки подути, але я в той ріг не берував дути, бо то дійсно треба було вже мати силу. І дуже добре пам'ятаю, що недалеко мій дід мав кошару з вівцями. Він працював по найму у якогось газди. І я до нього дуже часто забігав, дуже мені любилися дві собаки, то були дійсно венгерські вівчарки, то спеціальні собаки, які мають бути біля вівчаря, щоб сокотити ту отару. Ці два собаки Білко, одного пам'ятаю точно, другого забув зараз вже ім'я, вони могли вовка дійсно і не то що відігнати, а могли його задрати. І пам'ятаю дідову, звісно, сопілку. Він мені пробував давати грати, але то ж була сопілка велика, і мої пальчики дійсно не доходили ніяк до тих дирочок. І він робив мені свистульки навесні завжди з верби,
а потім літом десь з Бузини. І так дійсно звідси повелося, що я десь мав тягу до музики. У всіх нас було босоноге дитинство, тому що бувати і довгання. Довгання самий ходовий був одяг у всіх нас у тому дитячому возрасті. Десь до 6 років більше я нічого на собі не пам'ятаю. Босий і в довгани. Батько у 44-му році, десь у листопаді, пішов добровольцем і, слава Богу, вернувся живим і здоровим і привіз мені 2 гармошки губні. Одну меншу, маленьку таку, а одну досить велику на дві сторони, я її називав концертна. І я оці 2 гармошки, не знаючи ще взагалі, дмухав, підбирав ті всі мелодії. Але саме інтересне, що він мені привіз, дав свою шапку з 5-кутною зіркою, на яку я виміняв у свого двоюрідного брата скрипку. Він мені дав скрипку, а я йому дав цю, будемо казати, ушанку з зіркою і отримав за це трошки березової каші, але все-таки скрипка в мене залишилася, і я почав підбирати. Дуже тяжко було, бо скрипка була дійсно настояща ціла скрипка, а я був маленький і 2 пальцями єлі-єлі я досягав, але вже оці мелодії, які в нас були, ну, типу коломийок десь 2 пальцями я вже підбирав. І дуже інтересно, що я до цих шахтарів, коли вони отримали зарплату, дуже інтересний момент, я знав, що мають привозити буфети, там вони трошки підігрівалися, так будемо казати. І я сидів там недалеко, коли я бачив, що вони починають трошки підспівувати, я теж починав грати, що міг, і вони мені у ці еси кидали копійки. І мама потім вечором мала роботу, бо звідти треба було потім доставати, перевертаючи цю скрипку. І бачите, таку деталь я дуже добре запам'ятав. Коли я, закінчивши початкову школу у Горобках, бо там вже далі не було, я пішов в 7-річну Чорнянську школу. І я там вже грав у троїстих музиках, так будемо казати. Там був один сопілкар, один бубнаш, і я був як приймаш. І от ми виступали за школу, значить, як художня самодіяльність. Це я дуже добре пам'ятаю, і це десь відобразилося на моїй подальшому житті. А у Сасові ви вже створили цілу весільну банду. Я вам скажу, тут трошечки не так треба розуміти, а я вже граючий музикант, попавши в залізничний оркестр, то я вже був першим корнетистом там, грав я все на слух, а в Сасові був оркестр неповний, то ще колись він був колись колгоспний, але як керівник десь оставив, то все, то осталося там пару чоловік, і вони десь грали весілля. І взнавши, що я є в Королеві такий музикант, який грає на слух дуже багато мелодій, вони мене просто запросили туди, і я з ними відіграв, я вам скажу, я пам'ятаю точно, бо я собі читав, десь 17 весіль я відіграв з цим оркестром. І дуже хотів би відмітити, що в цьому оркестрі був трубач, він трошки молодший за мене, був такий Тимканич, який був другом нашого народного артиста Петра Петровича Матія. Вони в шкільні роки свої ще тоді співали дуетом у цьому. І я згадав зараз, бо ми десь з Петром Петровичем часто зустрічаємося, і я це згадую. Але стався такий період, коли у вашому житті відбулися значні зміни. Що це була за подія? Я вам скажу, опять-таки, будемо казати про цей оркестр. На одному з весіль, десь вже під вечір, вже за другу половину, будемо казати, весілля, до мене підійшла одна симпатична жіночка і каже, чи не хотів би я вчитися серйозно музиці. А я кажу, я би хотів, але я не знаю, як це зробити, куди. А вона вже співала у Закарпатському хорі. Я дуже їй вдячний, якщо вона мене буде слухати, це пані Кекерчинь, то я дійсно, благодаря їй, я десь пішов по правильному шляху. Я пішов в училище. Як вас прийняв Ужгород? Я вам скажу, я взагалі боявся города, бо я десь сільський парень, дійсно, ви зрозуміли, що я виріс майже в лісі, то я мусив десь когось попросити, щоб мене відвели у музучилище, показали. До речі, там був такий друг із Сасова, який тоді на 10-місячних курсах кінчав ті курси, і я попав до свого першого вчителя Петра Миколаївича Нефьодова на консультації. Він так подивився
ну, я ніякі ноти не читаю. Гаму я не граю, етюди я не граю. Тоді він все-таки прийняв рішення, послухавши мою гру, побачивши, що дійсно я вже маю 20 років, що я буду займатися серйозно. Бачите, він все-таки у цьому відношенні не помилився. І запропонував мені вивчити 2 гами, все-таки я здавав екзамен, 1 етюд і 2 п'єси. Ця програма у мене вдома і зараз є, я її зберігаю на пам'ять. І так сталося, що я поступив в музичне училище. І далі вам пропонують керувати навіть при навчанні в музичному училищі духовими оркестрами. Значить, дуже була тоді добра традиція. Всі студенти, починаючи з 2-го курсу, по-перше, мали мати практику із будемо казати, з учнями, щоб знати, заповнювати всю документацію. І на той час в Ужгороді дуже багато було самодіяльних оркестрів, які не мали ще постійних керівників, і цим займалися студенти, починаючи з 2-го курсу. І дуже інтересно було, бо 4-курсник, кінчаючи, передавав 2-курснику. І от одного разу, коли я закінчив, будемо казати, 1-й курс, я пам'ятаю, у вересні місяці Петро Миколайович зі мною сідаємо на автобус, їдемо у Радванку на щепзавод. Він представив мене руководству, що от диригент, тобто керівник духового оркестру, закінчив училище, а от я вам рекомендую оцього хлопця. І я пишу заяву, мене оформляють горноробочим 1-го розряду, і я займаюся з оркестром. Я отримую вже цих 45 рублів, то вже була дійсно хороша сума. До того всього, що я отримав стипендію 16, теж на то можна було нормально жити. Як ви потрапили в Сваляву? Я вам скажу, пройшовши після закінчення досить великий шлях, у мене якось так вийшло, що я мусив переходити з місця на місце через Березний, де я працював 2 роки. Потім я переїхав, так сталося, що я одружився у Поляні, у Свалявському районі, і там перейшов до жінки на квартиру. Але у Сваляві на той час для мене не знайшлося роботи, ну, не знали чоловіка, прийшов перший раз, то таке, знаєте. І я пішов у Нижні Ворота, у школу-інтернат, де був великий любитель духової та й взагалі всієї самодіяльності, любив всю музику, Шумський Іван Федорович. І він мені поміг тоді дуже багато в організації того оркестра, яким я керував довгий час. І сталося так, що через деякий час мене знаходять з лісокомбінату від адміністрації в тих же самих Нижніх Воротах і приглашають у Сваляву на лісокомбінат керувати духовим оркестром. Духовий оркестр у Сваляві має велику історію, було дуже багато концертів. Я хотіла б, щоб ви зупинилися на декількох, які справді були такі вагомі. Я вам скажу, дійсно, на моїх очах сталася зміна цього оркестру, бо фактично, коли я приїхав, то він вже діяв. Йому дійсно зараз 55, а я в ньому працюю, скоро буде 40. Але в 65-му році, коли я приїхав на Свалявщину і став працювати з ним в 66-му, то ми почали дійсно серйозну роботу. Мені дуже багато помогло руководство лісокомбінату в особі директора Миколи Ілліча Олексія, який дуже любив самодіяльність, голови робочкому Поповича Василя Андрійовича. І ми дійсно поставили цей оркестр на постійну основу. І дуже багато музикантів мене зрозуміли, і ми зробили через деякий час серйозну програму. І в 67-му році перший раз показали себе в області у філармонії і зайняли 2-ге місце. І після того люди повірили у свої сили, і я вам скажу, оркестр почав розширятися. І в 71-му році сама дійсно подія така вагома. Ми брали участь у марш-параді духових оркестрів по Хрещатику і виступали з конкурсною програмою у Жовтневому палаці. Це була подія і для оркестра, і для лісокомбіната, і для області вагома, тому що до тих пір ще ні один оркестр за межі області не виходив.
І тут вже почалася дійсно і ще більш активна робота. Людям робили трошки кращі умови, чим другим. На оркестр звертали уваги, бо в нас була дуже сильна нагрузка. Я вам тільки скажу, що за мій час, з 66-го року, я собі дійсно всі ці концерти і всі мероприятства, де ми граємо, веду це, і до сьогоднішнього дня це десь 1500 мероприємств обслуговано цим колективом. Дуже скоро утік час, відведений нам в ефірі. Я з вами прощаюся. Будьте здорові і щасливі. Стрінемося через тиждень.